Як Леля танцівницею стала. Частина друга. Настав такий довгоочікуваний ранок. Перші промінчики сонечка зазирнули мені у віконце. Річард стрибнув до мене в ліжко і, як завжди, почав будити мене лапкою і ніжно цілувати у носик. «Привіт, їжачку! А що, вже раночок?» – запитала я. Подав голос Річі. Я вскочила з ліжка і побігла до кімнати батьків. «Мамо, тату, прокидайтеся! Уже ранок! Невже ми проспали?» «Доброго ранку, наше сонечко!» «Ні, Лелю, ще рано. Зараз ми поснідаємо і будемо йти». Нарешті ми зібралися. Тато пішов на роботу, Річі залишився вдома, а ми з мамою вирушили до студії. Поки ми йшли, я так хвилювалася. Моє сердечко так швидко билося, що мені здалося, наче воно вистрибне з грудей. «Мамо, мамо, я так хвилююся! А раптом мене не візьмуть, чи в мене нічого не вийде?» «Послухай, моє лялечко», – відповіла мама. «Сьогодні в тебе буде перший пробний урок. Ти познайомишся з викладачем, побачиш, де відбуваються заняття, і я переконана, що все буде добре». Вона обійняла мене міцно, поцілувала, і я одразу відчула себе впевненіше. Коли ми прийшли до студії, нас зустріла дуже привітна пані. Вона взяла мене за руку і повела у великий світлий зал із дзеркалами, який, як виявляється, називається танцкласом. «Привіт, Лелю!» – сказала пані хореографка. «Доброго дня! Мене звати Тетяна Анатоліївна, і я буду твоїм хореографом». «А хто такий хореограф?» – запитала я. «Хореограф – це вчитель, який навчає дітей танцювати. І зараз ми виконаємо з тобою деякі рухи. Я увімкну музику, а ти спробуєш за мною повторити». Залунала музика. І ми стали ходити по колу, як різні тваринки. На вшпиньках, тримаючи шию, як жираф. На п'яточках, як ведмедики. Бігали, як конячки. Стрибали, як зайчики. Потім Тетяна Анатоліївна підвела мене до якоїсь дивокуватої палиці. «А це що таке?» – запитала я. «Це балетний станок. Така чарівна паличка, яка потрібна нам для упори, красивої постави та вивчення рухів класичного екзерсису». «Ага, зрозуміло. Давай спробуємо. Поклади ручки на станок, постав ніжки, п'яточки разом, носочки нарізно, по одній лінійці, як пінгвінчики, і спробуй присісти якомога нижче». «Це було трохи складно, і я мало не впала». «Добре, а тепер давай спробуємо ніжку підняти до вушка». Тетяна Анатоліївна взяла мою ногу і почала тягнути її вгору. І в мене майже вийшло. Потім я гнулася праворуч, ліворуч як змія, стрибала як жабка і виконувала різні вправи. «Молодець, Лелю, у тебе гарні природні дані. Ти прийнята до школи танців. А тепер давай я відведу тебе до мами». «Як? Уже все?» – засмучено запитала я. «Так, лялечко, я буду чекати на тебе на наступному уроці в танцювальній формі». «А яка потрібна форма?» «У дівчаток це балетне трико, спідничка, на ніжках балетки і обов'язково на голові пучок, щоб волосся не заважало під час занять». «А навіщо взагалі потрібна вона? Ну і допитлива ти ж, Лелю!» «Форма дисциплінує та виховує охайність». «Ой, як же все цікаво!» Тетяна Анатоліївна поговорила з мамою, і ми попрощалися. «Ну як, Лелю, тобі сподобалося? Ти не передумала?» – спитала мама.
ще пак! Це так захопливо! Я твердо вирішила, що хочу навчитися танцювати. Добре, тоді давай зайдемо в магазин і купимо тобі все необхідне. Мамо, а скажи, для собак теж є танцювальна студія? Мама засміялася. Ну, може десь у казковій країні і є школа для собачок, але в нас точно немає. Шкода! Мені хотілося б, щоб Річі теж навчився танцювати. О, я придумала! Тепер я буду його хореографом. Ну і фантазерка ти ж у мене. Матусю, а давай Річі теж купимо форму. І обов'язково балетки. Сонечко, ну таке точно не продається, усміхнулася мама. Лелю, дивись, а ось і спеціальний магазин. Зайшовши до нього, ми купили все, що було потрібно, та вирушили додому. Вдома нас зустрічали тато з Річиком. «Ну, як справи, моя принцесо?» – запитав тато. «Татусю, мені все так сподобалося! Зараз я тобі щось покажу!» Я вдягла форму і вибігла до батьків. Ну що, як вам? Справжня танцівниця! Тобі личить, відповіли батьки. А Річик схвально гавкнув і застрибав на задніх лапках. Потім я кружляла, танцювала, пурхала як метелик. Уявляла, як виступатиму на сцені. І дуже чекала на наступне заняття. Далі буде.